продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Жителі Очакова скаржаться на судно, яке стоїть у акваторії Чорного моря. За їх словами, воно забруднює воду. Відео із судном люди виклали у YouTube. На цих кадрах судно «Берил» стоїть на якорі в районі острова Травневий поблизу Очакова і скидає невідому речовину темно-сірого кольору в воду. Жителі міста звернулися до поліції, та поки триває слідство, коментувати ситуацію правоохоронці відмовились. Інформацію пообіцяли надати за тиждень. На Радіо Миколаїв започатковано рубрику «Це місто моє». До участі автори проєкту запрошують городян, які свідомо зробили вибір жити в Миколаєві і змогли тут самореалізуватися. Мета медіапроекту «Це місто моє» – мобілізувати віру городян у перспективу перетворити Миколаїв на місто комфортне для життя. Нам не обов'язково шукати кращої долі по світах. А ми можемо зробити успішну і впевнену країну у себе вдома, починаючи з свого будинку, вулиці, міста. Але для цього потрібно щось зробити. Не чекати, що хтось зробить за тебе, а рухатися, бути активними, бути небайдужими, вести за собою, надихати. І саме про таких людей ми розповідаємо. Щоб поділитися з радіослухачами досвідом популяризації позитивної інформації про Миколаїв, до студії завітав радіоаматор Андрій Дубінкін. Він зумів встановити радіозв'язок майже зі всіма країнами світу. Рекламуємо нашу область гораздо більше, ніж телевізія і чим радіо, тому що ми працюємо з усім світом. Рекламуємо нашу область навіть більше, ніж телебачення і радіо, тому що ми працюємо за всім світом. Величезна радість, коли, витративши чимало зусиль, вдалося встановити цей зв'язок. Тоді отримуєш задоволення колосальне. Ці картки є свідченням встановленого радіозв'язку з радіоаматорами зі всього світу. На картках радіоклубу «Миколаїв» зображено місця, що є візитівкою краю, бо одним із напрямків роботи миколаївських радіоаматорів є просвітницькі проекти, історичні місця та флора і фауна. Кожній зв'язі, кожній нашій роботі, будь-то з Константинівської батареї була своя окрема QSL-карточка випущена, і чоловік отримали пам'ять з Кривічівського музею, то ж саме з зоопарка. За кожен встановлений зв'язок, чи з Костянтинівської батареї, чи з краєзнавчого музею, чи з зоопарку, вони отримують таку картку, що свідчить про зароблені бали, за які потім вручають дипломи міжнародні і всеукраїнські, щоб у людей залишилася пам'ять про наші визначні місця. Політолог Віра Ярошенко зазначає, медіапроект «Це місто моє» перш за все сприятиме поширенню інформації про дієвий локальний патріотизм. Найважливий капітал міста – це люди. Такий потенціал невичерпний, він може перевершити той негатив частково тих людей, які от соромляться міста Миколаєва, кажуть, що він такий засмічений, він такий поганий, тут не можна жити. Якщо об'єднати зусилля, а це науковою мовою називається соціальні кластери, тобто об'єднання зусиль спільних для досягнення якоїсь спільної мети, щоб наш Миколаїв став таким же квітучим. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться по обіді о 13:30. Приємного вам дня!